Приїхали до України, аби заробити на жінках. Двоє іноземців 76-го та 81-го років народження, одягнувши балаклави, нападали на водійок автівок. Чоловіки застосовували газовий балончик, після чого били жертву та забирали цінні речі. Нападників спіймали на гарячому. За вечір вони скоїли одразу два напади. Взагалі ми підозрюємо їх в скоєнні 8 розбійних нападів на жінок в місті Києві. По їх діям порушено ряд кримінальних проваджень, це і грабунок, і скоєння розбійного нападу, їм загрожує до 10 років позбавлення волі.